Транзит російського газу через Україну від початку 2020 року, ймовірно, не буде, заявив директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко в інтерв'ю «Радіо Свобода». Якщо контракт з Росією не буде продовжено або запрацює «Північний потік-2», українські газотранспортні системи діятимуть у реверсі, тобто у напрямку із заходу на схід. За словами експертів, у разі припинення транзитних відносин з Росією, Україна втратить 3% ВВП. Базовий варіант полягає у тому, що з 1 січня 2020 року транзиту російського газу через територію України не буде. Це означатиме, що система має бути повернута, так званий фізичний реверс, вся система в межах української ГТС. Газотранспортна система зможе забезпечувати всіх споживачів України достатньою кількістю газу.